Привіт! Я Саша Білоус. Сьогодні ми будемо грати Майнкрафт парку. Я можу. І ми проходимо там ото. Ми будемо проходити знову. Заново все з-за того, що там дещо додавав. І також я зробив так, щоб спочатку вже було не 10, а 25. Що це було? Ні, не забув. От летамо. Та ні, краще. Просто зроблю ТП, ну, 5. Не так довго летіти. І вам показувати музику не буду, але воно буде те ж саме. Туди стріляємо. Про мене 27. Два. Дев'ять. А буде чекати сюрприз. Ти тут таки прям. Бачу. Запитала, що це таке? Везло. Буває просто роб. Буває просто робити прыжок стрибок 4 блока тільки тоді, коли стрибок з останнього пікселя. От я. Ой, чому тут? День їх. І хто це тут? Що це таке? Давай попадемо. Так. І як мені попасти? Давай подивимось, хто це. Ми освободили всі. Один із шести у нас є в колекції. Та як? Я розігнався. Ну буквально з цього пікселя. І стрибав з останнього. Стоп, ще раз. Чому не нажалося? Ого. 46 уже у мене. Сорок два.
Якщо ми дійдемо до кінця, то буде десь які зміни. Я дуже боюся їх робити. Це все дуже смішно. Роблю так, щоб зекономити шар. А так, якщо впаду. Так, і нова версія називається Бета 0.1.5. Насправді він ще не дороблений. Там я ще не доробив. Ой-ой-ой, сорвись. Так. Ще раз. Ні, ну як? Доводиться вертатись назад. От мене викинуло. Та я можу хоча б стріляти нормально. Ліна. Та що це таке? Ну чому випустилося сам собі? Дивно. Пробую. Ні. Ого. Мене упав. Ой-ой-ой. Все це скоро. Будь ласка, настрибне. Пробуй звідси. Ну ти де звідси? А тут я не розумію, напевно, тут попала тут блискавка. Якщо вона попаде по конструкції, це буде дуже погано. Так, треба. 45 у мене. Тепер тут перебіжи, перепригувати. Давай ризику. Ой-ой-ой, чому не натиснула? Чому я не натиснула знов? Я не маю зі натиснути на кнопку. Так, ні. Це випадково. О, знімаємось. Є.
Я ще не дороблена, тому дороблю пізніше. На цьому все. Я все ще беру. Всім пока-пока!